Кліщі цьогоріч розпочали свій косючий сезон раніше і вже вполювали біля сотні жертв. З кожним роком укусів кліщами фахівці фіксують все більше, як і випадків хвороби лайма, яку вони розносять. Тож, як себе вберегти, про це сьогодні говоримо у програмі «Тема дня» разом із нашим гостем. Це Володимир Паничев, заступник директора обласного лабораторного центру МОЗ України. Я вас вітаю. Дякую. Розмову ми розпочнемо одразу після сюжету Анжели Шови. Черговий лікар-травматолог Тернопільської лікарні швидкої допомоги Валентин Телюков розповів, з потеплінням випадки укусів кліщами почастішали. Починаючи з 3 квітня протягом доби до травмпункту звертається 4-5 людей. В окремі дні буває навіть 20-30. На жаль, у більшості випадків громадяни пробують позбутися кліщів народними методами, але робити цього не варто. Практично кожний другий самовидаляє кліща. Відповідно, там може і залишатися залишкові ящі, може бути інфікування цих ранок. І саме головне, не можна виключати цю хворобу. Вона може проявитися і за півроку, і за рік наслідками досить серйозними. Краще буде її лікувати превентивно. Завідувач інфекційного відділення Тернопільської лікарні швидкої допомоги Оксана Кадубець каже, такі пацієнти зазвичай потрапляють до них уже на гострій стадії хвороби, яка супроводжується гарячкою, змінами на шкірі. Якщо вчасно не звернутися до лікарів за допомогою, укус інфікованим кліщем може призвести до інвалідизації. Це є захворювання, яке в гострому періоді суттєвої дискомфорту і небезпеки не становить і проявлятися може найчастіше специфічними змінами шкіри, а самопочуття пацієнта майже не страждає, але вчасно нерозпізнана і непролікована хвороба може давати дуже серйозні ураження серцево-судинної системи, як міокардити, так і зміни зі сторони провідникової системи серця, може давати серйозні ураження кістково-суглобової системи і давати ураження нервової системи. Тернополянин Георгій Міллер чув, що укус кліщем може призвести до серйозних проблем зі здоров'ям, наприклад, хвороби лайма. Але коли його самого вкусив кліщ, все ж вирішив позбутися його самостійно. То був невдалий досвід, який повторювати не рекомендує. Це було в осінній період, коли я відпочивав в парковій зоні, пікнік був. І на другий день зранку я помітив, що на руці якась ігулька. От, побачив, що це був кліщ, пробував видалити його самостійно, там олією, там, ну, народними методами, скажімо так, але це не вдалося, і довелося звернутися до лікаря. Лікар вже там підв'язав, там, як вони це все роблять, все правильно, і його витягнув. Слава Богу, ніяких інфекцій не було. На щастя, пощастило тернополянину, не був інфікований кліщ, але хочеться знати загалом, яка ситуація по області, скільки постраждало людей від нападів кліщів. Ну, станом на сьогодні, за тою статистикою, якою ми володіємо, таких постраждалих вже майже 200. 191 чоловік, але, на жаль, ця статистика не повна через те, що не всі люди, які постраждали від нападів кліщів, звертаються відповідно за медичною допомогою, а в багатьох випадках намагаються самі собі допомагати. Справа в тому, що видалити кліща – це одна справа, а провести і призначити превентивне лікування – це вже інша справа, і це компетенція лікаря, до якого треба обов'язково звертатися. Загалом по Україні тенденція до того, що роками фіксується збільшення кількості укусів кліщами. Як в нас по області, порівнюючи з минулими роками? Це абсолютно вірно. В цілому в Україні є тенденція до збільшення захворюваності на хворобу лайма, зокрема. І в Тернопільській області з 2005 року, коли вперше був в місті Тернополі зареєстрований випадок хвороби лайма, за підсумками минулого року, вже 2017-го, захворюваність зросла до дуже високих цифр. Ми вищі, ніж в цілому в Україні. Але я думаю, що навіть ця статистика не відображає реальної ситуації. Дійсно, ця невпинна динаміка дорослих,
росту пов'язана з тим, що ми відносно інших країн почали набагато пізніше звертати увагу на цю проблему. І я би хотів ще загострити на тому, що ми зараз ведемо мову про хворобу Лайма, а кліщі є переносниками мінімум 4 патогенів. Ну от хвороба Лайма викликається бореліями, їх декілька видів. А крім того, кліщі можуть бути інфіковані анаплазмами, бабезіями, а так само і збудниками кліщового енцефаліту. І, до речі, наші сусіди, білоруси, мають таку статистику ураженості кліщами, то всі 4 патогени ураженості кліщів, то всі 4 патогени, наприклад, найближчі до нас в Брестській області, Білорусі, всі вони присутні. При цьому кліщі, майже 30% кліщів в Білорусі інфіковані бореліями. До речі, в нас, в Тернопільській області, практично аналогічна ситуація. Ті дослідження кліщів, які ми зараз здійснюємо, а ми досліджуємо кліщів, зібраних в природних стаціях, досліджуємо кліщів, знятих з людей. Так от, інфікованість цих кліщів коливається в межах від 19 до 30%. Я зараз говорю, власне, про інфікованість бореліями, тобто тими бактеріями, які здатні викликати хворобу Лайма. Тут в сюжеті вже говорилося про те, що це доволі небезпечна ситуація. В чому полягає роль кліщів? Кліщі є переносниками і резервуаром цих збудників. І від кого вони переносять ці небезпечні інфекції? Від дрібних савців, наприклад, від гризунів, від інших диких тварин, які живуть у нас в природі. Хворіють тварини, кліщі нападають на тварин, інфікуються, і саме ж інфікують тварин, і потім це коло включається людина. Коли кліщі нападають на людину, вони, за умови, що кліщ інфікований, інфікують людей. Але людина в цій системі – це біологічний тупік. Хвора на лайм-бореліоші, на хворобу Лайма людина є абсолютно безпечною для оточуючих. Це треба пам'ятати і не боятися такої людини. Про хворобу Лайма ми ще трошки пізніше повернемося. Зараз хотіла дізнатися, знаю, що лабораторний центр здійснює моніторинг. Загалом по області, чи можна виділити якісь певні осередки, де відбувається найбільше зосередження, скупчення кліщів? І загалом по Тернополю, яку маємо ситуацію, у нас є багато зелених зон, багато парків. В минулому році ми моніторили деякі лісництва і місця відпочинку людей. Це в Кременецькому районі, в Бережанському, в Бучицькому, Заліщицькому, в Борщівському районі. І за нашими даними, чисельність кліщів сягала приблизно 13-16 екземплярів на так званий прапорокілометр. Найменш заселеними були Кременецька зона, зона хвойних лісів. Найбільш заселеними були це ліси широколисті з зони так званого Холодного Поділля, це Бережанський район і межа Зборівського та Тернопільського району. І трішки менше були заселені кліщами природні осередки в Борщівському та Чутківському районах. В цьому році ми розпочали дослідження власне території міста, досліджувалися парки та зелені зони. Це так званий Кутьківецький ліс або лісопарк, парк здоров'я, це в районі вулиці Бережанської, гідропарк, парк національного відродження і парк Шевченка. Найбільш безпечним є парк Шевченка по чисельності кліщів. Найбільш заселеною територією є так званий Кутьківецький ліс, потім на другому місці парк здоров'я, потім вже парк національного відродження, гідропарк, як я сказав, парк Шевченка. Але не дивлячись на те, що чисельність кліщів різна, їхня інфікованість майже однакова, на межі 30% від всіх відловлених кліщів. А скільки наразі з оцих більше 200 людей, яких зафіксували, що вони були укушені кліщами, в них була виявлена хвороба Лайма?
На щастя, зараз зареєстровано небагато випадків хвороби Лайма. Значить, за березень офіційно це один випадок, а за квітень ще звіт готується. Але справа в тому, що ті люди, які постраждали, офіційно звернулися, і кліщі, які з них були зняті, досліджені, вони в певній мірі убезпечили себе. Чому? Тому що є інформація про інфікованість кліща, і це дає можливість приймати якесь рішення. Було звернення до медичного працівника, до лікаря, і лікар, очевидно, призначив превентивне лікування, як це заведено у всьому світі. Тому ці люди, вони менш ризикують, аніж ті, хто намагається самотужки видалити кліща і не звертається за медичною допомогою і, відповідно, не отримує превентивного лікування. Проблема хвороби Лайма, як і багатьох інфекційних захворювань, в тому, що від моменту інфікування до моменту захворювання проходить певний час. Це перше. Друге, не завжди хвороба Лайма може протікати в такій формі, що це обов'язково викличе звернення до лікаря, а потім буде проведена діагностика і хвороба буде вчасно діагностована. Вона може для початку протікати в якійсь легкій формі, але це не гарантує від того, від хронізації. Як застуда, для прикладу, так? Так, підвищенням температури. Але це не убезпечує від хронізації процесу і від подальшого ураження тих органів і систем, про які вже йшлося в сюжеті, це серця, це опорно-рухового апарату, зокрема суглобів, це центральної нервової системи і тому подібне. Небезпека в тому, що борелії в організмі нашому можуть переходити в так звані L-форми і паразитувати внутрішньоклітинно. А ця ситуація дуже проблематична з точки зору лікування. Тому легковажити не треба, треба звертатися. Скільки часу людина може не розуміти, що в неї хвороба Лайма? Місяці? Ну, так, місяць-два? Ну, я вам наведу ось таку статистику. Це інформація здобута не нами, це інформація здобута колегами-інфекціоністами, але я думаю, що вони мені пробачать, що я про це говорю. При обстеженні працівників лісництв близько третини людей мали зустріч із цим збудником. В них є певні наслідки, якщо їх уважно переглянути, всю цю клініку і тому подібне, то очевидно, що це наслідки хвороби Лайма, але люди так не вважали, бо вони рахували, що це проблема суглобів, ще там. Тобто, якби не цей випадок, якби не примусовий огляд, так? Так. Так, то люди би і не знали про те, що вони хворі на хворобу, яка вже хронізувалася. Це, власне, відповідь на те, а чому от ми тільки зараз почали буцім реєструвати і звертати на це увагу, і що цієї хвороби буцім не було раніше. Ні, вона була. Але вона проходила під іншими діагнозами, бо не було відповідних засобів діагностики, таких, якими ми володіємо на сучасному етапі. Відповідно, люди не отримували адекватного етіологічного лікування і тому подібне. І ось такі. Щодо діагностики, в нас є відеоматеріал, я прошу режисерів його підготувати. Він був знятий минулого року, і там виявили наші журналісти, що не зовсім було просто виявити певну інфекцію у кліща, для прикладу, в нас в області. Тож дивимось. Окрім хвороби Лайма, комахи переносять інші інфекційні захворювання, на наявність яких аналізу не роблять. Дотепер в Тернополі робили лише один вид дослідження хвороби Лайма – розчавлювали живого кліща і під мікроскопом визначали, чи він уражений. Тепер у Тернопільському державному медичному університеті є спеціальний апарат, на якому можна визначити існування всіх видів інфекції. До цього такі дослідження в Україні практично не робили. Принести кліща на аналіз може будь-хто. Наші медики розпочали такий проект спільно з поляками. В новій лабораторії достатньо кількох молекул ДНК, аби діагностувати захворювання.
Після того, як ліщ видали, на превеликий жаль, ми хочемо акцентувати ще одну проблему, яка є не тільки на території нашої області, а й всіх областях. Звертаємося до наших медичних працівників. Не є секрет те, що медичні працівники, видаляючи кліща, часто їх просто викидають. Тому пацієнт, який турбується про своє здоров'я, повинен звернутися до такого медичного працівника, щоб все-таки їм цього кліща віддали. Чи це частинка? Не часто, можна почути часто від медичних працівників, а там кусок кліща залишився, там вже нема що діагностувати. Є що діагностувати. І, власне, наша лабораторія націлена на те, що навіть якщо ви принесете кусок того кліща, який був неправильно виділений, ми зможемо діагностувати ряд захворювань. Отож, розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація? Чи щось змінилося? Чи можна тепер виявити цю інфекцію, якщо... Ну, в сюжеті йшлося про те, що кліщі є переносниками не тільки хвороби Лайма, те, про що ми з вами говорили. На сьогодні все, про що говорилося в даному сюжеті, можна зробити в Тернопільському обласному лабораторному центрі, який знаходиться на вулиці Федьковича. Ми не відмовилися від так званої темнопольної мікроскопії, бо це дуже дешевий, швидкий і майже не уступає метод за ефективністю іншим методам стосовно борелій. Але ми так само, маючи відповідні діагностичні системи для дослідження матеріалу в реакції ІФА або методом ПЛР, ми так само можемо діагностувати і анаплазмоз, і бабезіоз. Виключення складає тільки кліщовий енцефаліт. Ну, він рахується наскільки актуальним, але... Його фіксували в нас в області? Ні, у нас ні. Поодинокі випадки захворювань на кліщовий енцефаліт фіксувалися в Волинській області. Зрозуміло. Тобто, якщо ти тернополянин, ти можеш звернутися або в лабораторний центр, або в медуніверситет і там здійснити дослідження. Якщо це, для прикладу, йдеться про жителя Бучича, Кременця... Якщо ви житель, мешканець району видаленого кліща, треба доставити в підрозділ обласного лабораторного центру, який є в кожному районі, і звідти цей кліщ буде доставлений до Тернополя і буде досліджений. Впродовж якого часу? Буде залежати від логістичних можливостей, але протягом 3 днів це буде зроблено по максимуму і результат буде виданий. Так що, така ситуація. Ну, загалом ситуація досить така гнітюча, скажімо так, адже розуміємо, що і збільшення кількості людей хворих на Лайм, і збільшення кількості укусів, яким чином все-таки можна себе якось зберегти? Ситуація гнітюча, мабуть, через нашу поінформованість. Коли ми про це не говорили, всім здавалося, що немає цієї проблеми. На жаль, в інфектології достатньо багато таких проблем. Просто добре, що ми актуалізуємо цю проблему, і добре, що люди розуміють, що якось цьому можна запобігти. Отже, ми розглянули ситуацію, як запобігти тоді, коли на вас напав кліщ. Це звернутися за медичною допомогою, медичний працівник видаляє кліща, кліщ доставляється на лабораторну діагностику, встановлюється його інфікованість, а людині призначається превентивне лікування. Схеми лікування різні, я не хочу про це говорити, бо це буде неправильно. Якщо йдеться про запобігання нападам кліщам, то треба знати про те, що напад кліща можливий будь-де, не тільки в лісі, а й на дачі, на городі, на приміських прибудинкових територіях, в зелених зонах. І для цього не потрібно годинами ходити, достатньо і короткого часу. Звичайно. Значить, треба завжди пам'ятати про це і треба відповідно вдягатися. Окрім того, треба пам'ятати про те, що кліщі до квартири можуть бути занесені домашніми тваринами, можуть бути принесені в букеті квітів з лісу чи з природи. І про це теж треба пам'ятати.
Як треба вдягатися? Треба пам'ятати, що кліщ здійснює напад на людину, попадає на одяг, потім він шукає можливостей попасти на шкіру і на шкірі знайти такі ділянки, які є найбільш придатними для того, щоб він присмоктався. А через шкіру він не може присмоктатися, скажімо так? Через одяг? Чи через одяг, перепрошую? Ні, через одяг він не може присмоктатися, тому рекомендується відповідний одяг, тому рекомендується відповідно високі шкарпетки, бажано штани заправляти в шкарпетки і тому подібне. Коли є ризик інфікування, при перебуванні десь в відповідних умовах, треба оглядати себе. Зараз рекомендації, що майже кожну годину. Але якщо ви цього не робили, після пікніка повернулися додому, треба себе ретельно оглянути всі ділянки тіла, під пахами особливо, попросити, щоб хтось оглянув вас зі сторони спини і тому подібне. І якщо ви виявили кліща, а він ще рухається по вашому тілу і не присмоктався, то, скоріше всього, у вас ніякої небезпеки немає. Якщо від моменту присмоктування до виявлення пройшло приблизно 2 години, це можна якось обрахувати, коли ви там були, скільки ви там були часу, коли виявили, то теж рахується, що кліщ за цей час не встигає інфікувати. Недавно я був на симпозіумі, де американські вчені говорили про те, що час оцей безпечного перебування, він ще довший. Але, в принципі, чим довше перебував кліщ не в вашому тілі, чим більше він насмоктався крові, чим більший він за розмірами, тим більша небезпека інфікування. Ви згадали також за тварин. Багато моїх знайомих також говорили про те, що тварини мали оці укуси кліщами. Хтось з них, на жаль, і мав летальні наслідки. Так, тварини теж хворіють на хвороби Лайма. Скажіть, чи для людини це може нести якусь небезпеку, якщо її тваринка, наприклад? Ні, тварина є небезпечною, тому що для передачі кліща від, вибачте, борелії від тварини до людини потрібен кліщ. Він має спочатку присмоктатися до хворої тварини, сам інфікуватися, а потім присмоктатися до людини. Тобто без кліща передача неможлива. Зрозуміло. Знаємо, що минулі роки також намагалися боротися із кліщами у парках шляхом дезінфекції оприскування. Так, це матеріал, застосування, акарицидних засобів. Прошу режисерів засобів, так. Боротьба з кліщами – робота нелегка і потребує як фахівців відповідної кваліфікації, так і грошей. На сьогодні цим займається лише комунальне підприємство «Профілактична дезінфекція». Засобу, який би був абсолютно безпечним для людей і при цьому вбивав кліщів, нема. Тому для окроплення міста обирають такий, який найменше шкодить городянам. Ефективність щодо кліщів – 100%. З обробленої території вони зникають за добу. Небезпечний є концентрований розчин, це вже зараз. Зараз розчин знаходиться це в 5% розчин. Безпосередній контакт, зараз у нас є засоби захисту, безпосередній контакт не шкідливий. Можливо, подразнення органів дихання, тому ми зараз там пропонуємо людям, населенню, тернополянам, щоб на це звернули увагу і припинили відвідування. Хоча це відкрита територія, повітря, воно швидесенько все. Гибель кліщів відбувається, якщо дотик до препарату є 100%. Позбутися в природних умовах неможливо 100%. Практика показує, що на 80-90% припиняються укуси кліща. Після проведення таких скроплень людям не варто відвідувати парки впродовж 4 годин. Бачимо, що минулого року проводили такі заходи, як цього року? Чи будуть такі дезінфекції проведені? Так, заплановано Тернопільською міською радою виділено 16 тисяч на проведення цих робіт. Проводити їх буде КБ профдезінфекції, але я звертав увагу раніше і зараз хочу сказати, що такі заходи мають проводитися в комплексі, не тільки застосування хімічних засобів.
Ви звертали увагу, що у нас парк Шевченка найменш вражений кліщами. Через те, що він є найбільш кращому стані. Там більш-менш почищено, підстрижена трава і тому подібне. Ну, менше умов для розвитку гризунів, відповідно, прокормлювачів цих кліщів. То треба починати із загальних таких заходів. Приводити територію в належний стан. Прибудинкові території треба привести в належний стан, вичистити, попідстригати, скосити траву і тому подібне. Проблемою є, звичайно, і бродячі тварини, і з цим треба щось робити і думати, бо вони є джерелами цього захворювання. Ну, крім того, треба, щоб власне акарицидним заходом в вигляді дезінфекції, а точніше дезінсекції, передували дератизація, тобто знищення гризунів. Тобто заходи мають бути в комплексі. Скільки має бути проведено таких дезінфекцій? Адже, розумію, весна тільки розпочалася, кліщі будуть нападати ще, напевно, до осені, так? Звичайно, сезон активності кліщів дуже довгий і залежить від зовнішніх температур. І в останні роки ми фіксували напади навіть в кінці лютого. А це перші. А останні напади – це листопад місяць. Тобто сезон дуже доволі довгий. Тому скільки разів проводити такі заходи залежить від чисельності кліщів. Просто їх треба періодично контролювати, скільки ж там кліщів, і в залежності від цієї чисельності проводити заходи. Кажуть, що кліщі полюбляють таку температуру трошки холодну. Тобто, якщо червень-липень буде не зовсім такий спекотний, тобто там також в ці місяці можна спостерігати буде пік їхньої активності. Так чи ні? І взагалі, в які години вони найбільш активні, можливо, саме в ті години? Ну, рахується, що вони більш активні в ранкові години. Так, рахується, що період доби з високою температурою активність їхня менша. Але, розумієте, постраждати можна незалежно ні від пори доби, ні від зовнішньої температури. Треба пам'ятати про те, що ризик нападу кліщем є завжди в цей теплий період. Це неможливо тільки зимою, а фактично вже з ранньої весни до пізньої осені, допоки є плюсові температури, кліщі зберігають певну активність і зберігається певна небезпека. Добре, я сподіваюся, наші глядачі почули застереження, поінформовані, тож будуть себе оберігати. І я вам дуже дякую за розмову, дякую, що прийшли сьогодні до нас у студії. Дякую, що запросили. Глядачам нагадую, сьогодні у гостях в нас був Володимир Паничев, заступник директора обласного лабораторного центру МОЗ України. Я дякую, що були з нами. Дивіться нас кожного дня о 19:20. До зустрічі.